Oi. Українських дітей, вибухи, від яких ми прокинулись, ракети, сотні людей, евакуаційні поїзди, загиблі, Маріуполь, Пологовий, Азовсталь, полонені, крейсер, що горить, вбиті діти, тисячі людей на акціях по всьому світу, Чернігів, руйнування, Херсон, тортури, Дніпро, Буча, масові поховання. Це маленька експозиція виставки, яку з швейцарськими друзями, волонтерами, ми як Україно-швейцарська організація плануємо провести для того, щоб зібрати допомогу для України. Ми вже надсилаємо, але треба більше. Для наших швейцарських друзів, я скажу на англійській мові трохи, просто... our Swiss friends, I will tell a little in English. I can't tell you in German, but in the end, just short announcements for you.
Ці речі, які зараз тут, це автентичні речі, як і той прапор, який у мене на плечах, це прапор, який підписаний бійцями, медиками Бахмуту рік тому. Все це у нас з передової. Там є опис кожної речі. І сьогодні сказали про заборонену зброю, шрапнель там теж є, і ви її побачите, що ворог наш використовує на фронті. Тому я запрошую, якщо буде пауза, підходьте, читайте, фотографуйте, запрошуйте друзів і слідкуйте за рекламою. Коли буде виставка, теж всіх запрошуємо. Feel what I had in my hands. Believed all the lies said to me, laying this dark shadow over me. Drowning in self-doubts is a desperation. I didn't know the truth, I tried to run away. And no one knew not the truth, I tried to run away. Hey, hey. This is war when truth looks like lies. Lies look so true, this darkness inside. Twisting my mind, the outcome of it all, my faithful aside. This is war when truth looks like lies. Lies look so true, this darkness inside. Twisting my mind, the outcome of it. Бути на війні – це важко не тільки фізично, це дуже важко і морально. Крім того, постійні загрози путінського режиму США і європейським країнам показують, наскільки він неадекватний. Він не соромиться висловлювати прямі погрози іншим, напасти на інші європейські країни. За таких умов США і Європа повинні бути зайняті єдиною ціллю – зробити все, щоб росіян відправити назад до Росії. Was würde passieren, wenn Putin diesen Krieg gewinnen würde? Ein Sieg Putins würde die Sicherheit, die Stabilität und die Demokratie in Europa schwächen. Ein Sieg in der Ukraine würde ihn ermutigen, weitere aggressive Schritte gegen andere Länder in Europa zu unternehmen. Insbesondere dann, wenn der nächste amerikanische Präsident Donald Trump heißen würde. Ein Sieg Putins in der Ukraine würde zeigen, dass Autokraten in Europa erfolgreich sein können. Dies würde die demokratischen Bewegungen in Europa schwächen und politische Spaltungen in Europa begünstigen.
Що могло би статися, якби Путін переміг у цій війні? Він тоді би міг подумати, що агресія виправдовує себе, і він міг би захотіти напасти на інші європейські країни. Це би призвело до послаблення демократії і нормального життя в цих країнах. Особливо цей ризик великий, якщо президентом наступним США стане Дональд Трамп. Це є інвестиція в захист Європи, за те, щоб зберегти мир і нормальне життя. Und das ist auch ein Unterschied zum letzten Jahr. Letztes Jahr haben wir hier wenig politische Gedanken geäußert. Lost in this maze. Сгорело кафе, сгорело общежитие рядом с нашим домом. Передвигаемся в центр. Упал снаряд. Сегодня денек такой себе. Мы идем, так как на бульваре Шевченко стали уже танки, принимают оборону. У нас квартира как раз стоит напротив, со стороны автостанции второй. Клубы дыма, все идет на город, дышать нечем. Сегодня люди пытались организоваться с детьми в сторону Запорожья. Пришел слух, что от Бойченко пришло официальное письмо, что в том направлении можно эвакуироваться. Видели из окна, как машины ехали в сторону Володарской трассы Запорожья и потом все возвращались обратно. Официальной информации от военных полицейских об эвакуации не было. Интернет не работает, воды нет, отопления нет, света нет. Военные скрывают магазины, чтобы люди выносили все, что можно. Короче, пипец, ребята. Если кто еще будет это смотреть. Так вот. Теперь у нас три вида воды. Техническая, питьевая и дождевая. Все собирают воду от снега, которая стекает с крыши.